Підготовка до спектаклю на завершальній стадії. На сцені встановлюють декорації – мотузки, дерева, барабани. Над сценічними прикрасами працювала київська художниця-постановниця Наталія Ягупова. В даному випадку ми розглядаємо дітей з особливостями, які мають проблеми зі слухом. І тому серед основних декорацій ми використовуємо барабани. Тексту в спектаклі буде небагато. Виставу можуть дивитися як діти з інвалідністю, так і без. Але для дітей з вадами слуху основним йде не діалог, а темприт. Тобто звучання барабанів, яке вони сприймають, і виразний ряд ляльок і декорацій. У майстерні триває робота з розфарбовування ляльок. Усього у виставі їх 15. Робота з куклою починається з технічного чертежа кукли. От це все один к одному. Якщо приложити, то можна зрозуміти, що от. Поэтому всьому ми робимо повністю кукол один к одному. От от. Рисунок, от уже готовий варіант. Зроблені ляльки з пап'є-маше, поролону та плюшу. Робота тривала півроку. В руках Наталія Ягупова тримає одну зі своїх улюблених ляльок – маленький Мауглі. У виставі є також дорослий варіант хлопчика. Дуже милий. Милий, прекрасний. Він дуже милий. Мила, прекрасна дитина, яка потрапила за сюжетом від людей в царство тварин в джунглі. Він спочатку нічого не розуміє, він маленька дитина, і потім він просто поступово зникає до того життя, яке йому визначається долею. Тому він мені подобається. Вистава розрахована на дітей з вадами слуху. З акторами займається викладачка жестової мови. За допомогою жестів актори передаватимуть зміст спектаклю та взаємодіятимуть з глядачем. 35-річний актор Валерій Байлов вивчив вже близько 10 фраз. Ця вистава складна по-своєму, тому що для нас все це нове. Ми ще толком не розуміємо, коли ми будемо використовувати жестову мову, тому що це для нас експеримент наразі. І танці, і якщо взяти вже індійські танці, то це, як кажуть, мова тіла. Так? А тут ще додається жестова мова. То я не знаю, ну повинно бути це зрозуміло для дітей. Пішли з нами. Займаємось зовсім недавно, але актори стараються, в них добре виходить, вони молоді, вони талановиті і хочуть достукатися до усіх, у тому числі до малечі глухої. Участь у виставі беруть 6 акторів. На сцені – репетиція танцю з Мауглі. Дворічна Сніжана Бойчук працює у театрі 13 років. Тиждень вивчає рухи та звикає до ляльки. Гратиме Багіру. Рухи. Ми знаємо, що родом Кіплінг з Індії. От. І тому це, мабуть, основа. І відштовхуємося в музиці від цього, так само і в рухах наших, так само, і знову теж таки атмосфери джунглів. Це дуже цікава робота, і саме цікаве те, що ці люди використовують у лексиконі не, як ми кажемо, вода у словах, а основні слова, там людина, там да, люблю, я люблю там дітей. Реалізація проєкту стала можливою за допомогою гранту від Українського культурного фонду. Театр витратив майже 500 тисяч гривень. Головна мета спектаклю – донести думку з книги «Ми з тобою однієї крові». Дуже хотілося поставити саме інклюзивну виставу, тому що дуже багато глядачів у нас, відсотків, можливо, 15-20, що вистави, що суботи, що неділі, саме особливі дітки. Вони дуже часто приходять, відвідують всі культурно-мистецькі заходи і Миколаєва, і в межах України також ми дізнавалися. Якщо це великий відсоток, то чому б не залучити їх до саме культурно-мистецького життя і Миколаївщини, і зробити цей простір для них дуже вільним і доступним. Прем'єра «Мауглі» відбудеться 25 жовтня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.